Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки інформує, вночі було нанесено ракетний удар по одному з об'єктів Одеси. Також ворог обстріляв декілька населених пунктів на кордоні Дніпропетровської та Херсонської областей. Декілька ракетних ударів нанесено по Миколаєву. Дані щодо жертв уточнюються. Також цієї ночі ворог вперше здійснив ракетний обстріл міста Тернопіль. Осколками пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих немає. На Луганщині, в районі Рубіжного, була спроба нічного прориву, але українські захисники атаку відбили. Десятки ворогів загинули. За словами голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, відбувається накопичення особового складу та техніки. Ймовірно, що ворог готується до прориву. Також Сергій Гайдай зазначив, що окупанти використовують жителів тимчасово окупованих територій у якості гарматного м'яса.